Пані та панове, добрий день. Співсулетно, ценами знаних Мангада та Ікунги, Авдія. Сьогодні Україна відзначає 18-річчя своєї незалежності. Роки, що минули від 24 серпня 1991 року, коли Верховна Рада проголосила державний суверенітет, були наповнені пошуками шляхів від тоталітарної системи до демократичної, від планової економіки до ринкової, від цензури і обмеження прав людини до свободи слова та верховенства права. Україна, як одна з найбільших країн Європи, основним у своїй зовнішній політиці визначила напрям на європейську і євроатлантичну інтеграцію, підписавши хартію стратегічного партнерства із Сполученими Штатами Америки і ставши активною учасницею програми «Східне партнерство», наша держава продемонструвала незворотність обраного курсу. Водночас Україна твердо обстоює добросусідські, партнерські, дружні стосунки з Росією, прагне встановити взаємовигідні, рівновічні стосунки з іншими державами, близькими і далекими. Серед країн-партнерів України чільне місце посідає Латвія, з якою успішно розвивається політичне, торгово-економічне, гуманітарне співробітництво. Латвія постійно підтримує нас в європейських та євроатлантичних прагненнях. Попереду нас чекає гаряча осінь і зима, адже практично вже стартували чергові президентські вибори. Ймовірними кандидатами є чинний президент Віктор Ющенко, чинний прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, двічі екс-прем'єр-міністр Віктор Янукович. Список цей, напевно, збільшиться. Уже той факт, що ніхто заздалегідь не може назвати ім'я майбутнього президента, свідчить про демократичність українського суспільства, яке гідне європейського майбутнього. Нехай воно буде успішним і світлим. Augstās ekscelences, dāmas un kungi, šodien Ukraina atzīmē savu neatkarību 80. gadsimtu. Šis laiks bija piepildīts ar ceļu meklējumiem, no totalitāras līdz demokrātijai, no plānveidīgā līdz tirgus ekonomikai, no cenzūras un cilvēku tiesības ierobežošanas līdz vārda brīvībai un cilvēktiesību ievērošanai. Ukraina, kā viena no lielākajām Eiropas valstīm, par savu ārpolitikas galveno virzienu ir izvēlējusies eiropeisko un eiroatlantisko integrāciju. Te pašā laikā Ukraina stingri aizstāv labus kaimiņus un draudzīgas partnerattiecības ar Krieviju, cenšas nodibināt savstarpēji izdevīgas daudzpusīgas attiecības ar citām valstīm, tuvāk un tālāk. Tad Ukrainas partnervalstīm redzamu vietu ieņem Latvija, ar kuru veiksmīgi attīstās politiskā, tirdzniecības, ekonomiskā un humanitārā sadarbība. Latvija vienmēr atbalsta mūsu eiropiskos un eiroatlantiskos centienos. Mūsu sagāja karsts rudens un ziema, jo praktiski jau ir startējušas kārtējās prezidenta vēlēšanas. Iespējamie kandidāti ir pašreizējais Ukrainas prezidents Viktors Juščenko, premjerministre Jūlija Timošenko, divkārtējais eks-premjerministrs Viktors Janukovičs. Šis saraksts iespējams palielināsies. Neviens nevar iepriekš mutāt nākamā prezidenta vārdu. Un šis fakts liecina par Ukrainas sabiedrības demokrātiskumu, kur ir Eiropas nākotnes cienījums, lai tā būtu veiksmīga un gaiša. During the past 18 years, she has been carrying out a gradual transition from totalitarianism to democracy, from land to market economy, from censorship and violation of human rights to freedom of speech and supremacy of law. Ukraine, as one of the largest countries in Europe, has